У чемпіонаті України з фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат задіяли сотню спортсменів. Юні фехтувальники з Києва, Харкова, Одеси, Черкас та Миколаєва змагалися за першість. Запишіть мене від імені городського голови, тому ми не тут, в цьому залі. Поздравляю всіх, на мій взгляд, з цим прекрасним соревнованням. Я рад, що довголітній труд все-таки має результат. На сьогоднішній день, як сказав Вячеслав Валентинович, дійсно лучший зал в Україні. На думку заступника міського голови, серед присутніх спортсменів, напевно, є майбутні чемпіони України, Європи та навіть світу. Крім фехтувального комплексу «Парку Перемога», який завершили торік, за ініціативи губернатора Олексія Савченка цьогоріч з обласного бюджету виділили 8 мільйонів гривень на реконструкцію Миколаївського шахового клубу. Ганна Званецька, МСН.